Лісівники, які перешкоджали журналістській діяльності, покарані. Нагадаємо, не так давно виник конфлікт під час роботи над сюжетом для Радіо Свобода у селі Лубково на Тячівщині. Працівники лісгоспу кричали та погрожували журналістам розбити техніку. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства відреагувало на інцидент і призначило службове розслідування. Дуже порядний чоловік, дуже хороший лісник. Я не розумію, чому тоді так емоційно, але ситуація сталася така, що більше всього, я думаю, що він не хотів образити журналістів. Там є група людей, які вже на протязі, навіть не одного десятиліття, пишуть скарги, ініціюють різні перевірки, не дають можливості робити, десь перекривають дороги лісівникам на фоні того, десь того такого емоційного зриву, от під то попали і, скажімо, представники преси. Звільнили тому, що кожна людина має себе тримати в руках. Головний лісівник Закарпаття вважає, що професіонали з таким стажем повинен показувати приклад молодим, а не піддаватися емоціям. Валерій Мурга каже, припустився помилки, треба відповідати.